цієї неділі. Бой, бой, бой! Градус збільшується. Стоп, стоп! Не надо, мені страшно! Учасники дивують, журі закохуються. Строїв этот мост, щоб не упасть. Але... Можна я скажу? Я ваша перша вірна поклонниця. Хто довів Гагаріну до сліз? Простіть, хто я плачу? Ти дізнаєшся о 20:20 на каналі «Україна». Хочу до Меладзе. Більше ніж шоу.